Вітаю! Уявіть ситуацію. Ви відкриваєте зранку свій профіль у Google Maps, а там ніч попрацювала за вас. 12 одиниць від людей, яких ви ніколи в житті не бачили. Рейтинг впав з 4,9 до 4,3. Телефон мовчить. Знайоме відчуття безсилля. Google все одно нічого не видалить, скаржитись безглуздо. Так ось це неправда. Google видаляє накручені відгуки, але тільки тоді, коли скарга написана правильно. Без грамотної скарги шансів немає взагалі. З грамотною шанси високі. І сьогодні я покажу вам всю систему, як розпізнати фейк, як зібрати докази і як написати скаргу, яку Google справді розгляне. Отже, давайте спочатку розберемось, чому більшість скарг не працює. Типова історія. Власниця салону бачить фейковий відгук, натискає «Поскаржитись» і пише «Це неправда, нас обмовили». Через кілька днів автовідповідь «Порушень не знайдено». І все, руки опустились. Тепер дивіться, що сталося насправді. Першим вашу скаргу читає не людина, алгоритм, і він не вміє співчувати. Він шукає одне, яке саме правило Google порушує цей відгук. Скарга «Нас обмовили» не називає жодного правила, тому відмова приходить автоматично, тобто ключове правило цього уроку – скаржимось не мовою образи, а мовою порушення політики. Запам'ятайте цю фразу, ми до неї ще повернемось. Тепер, що Google реально видаляє? Є кілька категорій заборонених відгуків, і нам важливі 5. Перша – спам і фальшивий контент. Відгук не ґрунтується на реальному досвіді. Боти, куплені відгуки, тексти, клони. Друга – конфлікт інтересів. Відгуки від конкурентів чи пов'язаних з ними людей. Третя – нерелевантний контент. Це взагалі не про ваш бізнес. Четверта – видача себе за іншу особу. П'ята – образи і необґрунтовані звинувачення. Наклеп, нецензурщина, атаки на людей. Тепер чесно, як є. Реальний негативний відгук від справжнього клієнта Google не видалить ніколи, навіть якщо він несправедливий. Навіть якщо клієнтка перебільшила. Згода з відгуком, не порушення правил, Google прямо про це пише у своїй довідці. Тобто, якщо людина справді у вас була і їй справді не сподобалось, це кейс для уроку 2.2, там ми розбирали правильні відповіді. А сьогоднішній урок саме про фейки і накрутку. Отже, давайте до практики. Перше питання. Як довести, що відгук накручений? Я вам раджу пройтись по чек-листу з 9 ознак. Дивіться на екран. Ознака перша. Аккаунт створений нещодавно, днями чи тижнями до відгуку. Друга. У профілі автора порожньо. Немає фото, немає історії. Третя. Єдиний відгук цього аккаунта інді ваш. 0 або 1 відгук у профілі. Класика ботоферми. Четверта. Однаковий текст у кількох відгуках. Жахливо, не рекомендую під копірку. П'ята. Сплеск у часі. Раніше було 1-2 відгуки на тиждень, а тут 10 за ніч, з інтервалом у хвилини. Автор, судячи з його активності на картах, ніколи не був у вашому місті. Сьома, і зверніть на неї особливу увагу, кластер відгуків атаки прив'язаний одночасно до різних країн. Один автор живе у Польщі, другий в Індії, третій у США. Реальні незадоволені клієнти так не розподіляються, а орендована ботферма з проксі-серверами саме так і працює. Восьма, і це найсильніший доказ, людини немає у вашій базі записів. Ні в журналі, ні в CRM, ні в зошиті адміністратора. Дев'ята, 0 конкретики в тексті, ні послуги, ні дати, ні імені майстра. Скажімо так, якщо ви власниця манікюрної студії і за ніч прилетіло 12 одиниць від порожніх аккаунтів, то це атака ботів. Тут все очевидно. Для стоматології там вирвали не той зуб. Від людини, якої немає в картотеці, фальшивий контент плюс наклеп. А якщо ви сантехнік і не приїхав, кинув, пише аккаунт, у якого всі інші відгуки, п'ятірки одній конкретній фірмі конкуренту, в принципі, ви самі розумієте, що це таке. Це конфлікт інтересів. І тепер дуже важливо, перш ніж натискати «Поскаржитись», збираємо докази. До подання, а не після відмови. Що фіксуємо? Перше, скріншоти профілів авторів, щоб було видно, аккаунт свіжий, відгуків 0.1, фото немає. Друге, та витяг із бази записів за той період, журнал, CRM, зошит, будь-що, що показує, такого клієнта не було. Третє, скріншот стрічки відгуків з часом публікації, якщо був сплеск. Четверте, фото чи відео виконаних робіт, якщо відгук вигадує конкретний провал. Складіть це все в одну папку. Зараз побачите, куди воно піде. Вже шляхів подання скарги кілька, і я вам раджу проходити їх по черзі, показую кожен. Шлях перший найшвидший. Відкриваєте свій профіль, розділ відгуків біля фейкового відгуку, 3 крапки і поскаржитеся на відгук. Вибираєте причину – спам, конфлікт інтересів, ту, що відповідає вашому випадку. Розгляд зазвичай займає кілька днів, і часто перший розгляд автоматичний, шлях другий – основний інструмент для власників.
довідці Google Business Profile є інструмент керування відгуками Reviews Management Tool. Заходите під аккаунтом власника, обираєте компанію, натискаєте «Поскаржитися на новий відгук» і відмічаєте всі фейкові відгуки. Тут же можна відстежувати статус. Рішення очікується, скаргу перевірено або передано команді вищого рівня. Шлях третій – апеляція. Якщо прийшла відмова, у тому ж інструменті є пункт «Перевірити статус раніше поданої скарги». Обираєте відхилену скаргу і натискаєте «Подати апеляцію». Тут увага, це критично важливо. Апеляція одноразова, можна включити до 10 відгуків за раз. Саме на цьому етапі розгляд переходить до людини і саме тут прикладаються ваші докази. Тому вони мають бути готові заздалегідь, ось навіщо ми збирали папку. Шлях четвертий. Підтримка Google Business Profile через довідковий центр. Зверніть увагу, пишіть українською або англійською. Російськомовна підтримка не працює. Шлях п'ятий для важких випадків. Якщо атака масштабна 10 і більше відгуків, а підтримка не допомогла, форум спільноти Google Business Profile Community. Там є експерти, які можуть ескалувати проблему безпосередньо до команди Google. Це найдовший шлях, але у важких кейсах він працює. Тепер серце уроку, текст скарги. Дивіться на різницю. Скарга, яку пише більшість. Це неправда, нас обмовили, ця людина у нас ніколи не була. Приберіть цей жах. Ось скарга, яка працює, відгук порушує політику Google щодо фальшивої активності. Аккаунт автора створено 12 березня. Це його єдиний відгук, автор відсутній у журналі записів за вказаний період. Скріншоти профілю та витяг із журналу додаю. Відчуваєте різницю? Перший текст – емоція. Другий – 3 факти, які прямо вказують на конкретне правило. Алгоритм і модератор бачать назване правило, наведені факти, є докази. З таким текстом скарга має шанси. Формула проста. Перше – назвати порушену політику. Друге – факти про аккаунт автора. Третє – факт, що клієнта немає в базі. Четверте – аномалія в часі, якщо був сплеск. П'яте – перелік доказів, які додаєте. Щоб ви не писали це з нуля, я підготував для вас 3 готові шаблони. Перший – атака конкурента з нових аккаунтів. Другий – відгук від людини, якої немає в базі записів. Третій – образи і наклеп. Файл з шаблонами в матеріалах уроку. Копіюєте, підставляєте свої дані, подаєте, отже, підсумуємо. Розпізнали фейк за чек-листом, зібрали докази, ДО скарги, подали через профіль та інструмент керування відгуками. При відмові подали апеляцію з доказами. У важких випадках пішли в підтримку і на форум. Тепер чесне питання, а якщо все одно не видалили? Перша межа розумного. Якщо пройдені всі канали і апеляцію відхилено, зупиніться. Не воюйте місяцями з одним відгуком. По-друге, у вас є план Б, і він сильніший, ніж здається. Дія перша. Правильна публічна відповідь під фейковим відгуком. Вона працює не на бота, а на живих людей, які читатимуть ваш профіль. Не знаходжу вашого візиту в записах. Напишіть дату і послугу, перевірю. Спокійно, професійно, без агресії. Як будувати такі відповіді, ми детально розбирали в уроці 2.2. Дія друга. Розбавляйте негатив потоком реальних відгуків. Свіжі чесні відгуки з фото від справжніх клієнтів – найкращий антидот. Рейтинг відновлюється і алгоритм знову довіряє профілю. Система 3 відгуки за 24 години – оце урок 2.1, повертайтесь до нього. І фінально, чого не робити ніколи. Не купуйте видалення відгуків у сірих сервісів, це розводняк. Не просіть друзів масово скаржитись, Google бачить скоординовані скарги. Не сваріться публічно. І не купуйте позитивні відгуки у відповідь, забаните власний профіль, ваше домашнє завдання, пройдіть по своєму профілю, перевірте підозрілі відгуки за чек-листом, зберіть докази і подайте першу грамотну скаргу за шаблоном. Все, що треба, у PDF-конспекті і файлі шаблонів. Бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному уроці.